доба продовжується в ефірі телеканалу АТР. У студії для вас працює Олександра Синько. А от чи звертаєте ви увагу на соціальну рекламу? Якщо ні, то чому? Скільки важливих і цікавих проєктів залишаються невідомими лише через брак реклами? Секрет у тому, що запам'ятовується ідея і яскравий слоган. Але не тільки це змушує людей звертати увагу на важливу складову соціального життя. На одному майданчику у Києві зберуться громадські активісти та креативна рекламна спільнота, щоб навчати одне одного. Чим саме це може бути корисним для нас усіх, говоримо з Євгенією Драч, співзасновницею фонду «Кото-ярмарок», та Наталою Шевчук, співорганізатором «Social Rave». Доброго ранку, пані. Доброго ранку. Отже, на яку аудиторію розрахована ваша подія? Ну, в першу чергу ми хочемо зібрати людей, які роблять соціальні проекти і хотіли б якось покращити комунікацію цих своїх хороших справ. Тому що, ну, ви вірно сказали, багато добра роблять люди, але далеко не завжди вони це правильно доносять до аудиторії. Тому перша наша цільова аудиторія – це люди, які роблять добро, громадські активісти, і друга – це люди, які роблять креатив. Угу. Пані Наталю, ви будете одним, Євгенія, я перепрошую, ви будете однією зі спікерів, однією з лекторів на цій події. Про що саме будуть ваші лекції і от для вас особисто, чим цікава подія? Наша лекція буде про те, як ми комунікуємо з нашою аудиторією, тому що наш, мабуть, найбільший канал – це соціальні мережі. Канал, через який ми долучаємо там і кошти, і помічників наших, і знаходимо родини для наших підопічних котиків. Я читала всіх спікерів, які будуть виступати, мені хочеться піти, мабуть, на кожного. На жаль, не вистачає часу на це, але всі теми актуальні для нас так само, як долучати людей, як долучати кошти. Розкажіть, будь ласка, про саму програму, власне, з чого буде складатись лекторна частина, а з чого буде виробнича частина, оскільки я так розумію, їх дві. Отже, детальніше, про що розкажуть і чого навчать? Ну, у першу чергу, лектори будуть з рекламних агентств, тобто люди, які роблять комерційну рекламу і мають якісь там потужні результати у продажах, у популяризації своїх клієнтів. Тому, якщо перенести оці всі комерційні прийомчики на соціальну сферу, то ми так само отримаємо якісь дуже класні показники і хороші охоплення. Тому це люди з рекламної сфери розповідатимуть про те, як робити соціальні ініціативи, якийсь впізнаваний бренд, а не просто якусь там нещасну ініціативу, яка викликає тільки жалість. Будуть говорити про це. Також важливо обговорити, звичайно, тему візуальної комунікації, тому що це така дуже болюча точка взагалі у багатьох соціальних ініціатив. На це завжди немає коштів, щоб зробити якісь пристойні штуки там в тому ж Інстаграмі, Фейсбуці чи зовнішній рекламі. І, звісно, будемо говорити про те, як спілкуватися зі ЗМІ, що писати, що пропонувати редакціям, щоб про вашу тему розповідали і писали, тому що дуже часто все, що може зробити там той же благодійний фонд, це випустити прес-реліз, типу було проведено захід, типу там круглий стіл, і на цьому всі комунікації закінчуються. А насправді можна шукати якісь класні інфоприводи, розповідати цікаві історії, тому ми запросимо для цього редакторів відомих видань, і вони, власне, розкажуть, що їм цікаво. Це така теоретична частина. А практична частина – це ми зберемо людей, які хочуть робити, власне, відео, соціальну рекламу, і надамо їм відеостоки. Так вони коштують дорого, наприклад, там 20 секунд відео від $70. Для того, щоб зробити там 30-секундний ролик, потрібно штук 10 таких відео. Ну, тобто, а ми надаємо це безкоштовно, і можна буде сісти за комп'ютер, який ми також надамо безкоштовно в користуванні, і зробити цих відео стоків вже конкретно якесь відео, і потім його використовувати у Фейсбуці, якщо прям щось дуже гарне вийде, то можливо пропонувати навіть з телеканалом. Пані Наталю, от у мене до вас, як до фахівця, питання, от, ну, існує думка у суспільстві про те, що про благочинність не потрібно розповідати, що це має бути такою особистісною справою, що це, ну, начебто, ну, нечемно про це говорити, писати. Ось, а ваша подія залучає, ну, майже весь рекламний спектр, який вміє кричати і доносити до масової аудиторії будь-який товар, будь-яку послугу. Все ж таки, от чому особливість самого соціального сектору? Навіщо про нього говорити, ну, і навіщо рекламувати? Що саме потрібно рекламувати для суспільства?
Як на мене, історія про те, що свої хороші справи треба тримати при собі, вона, мабуть, популярна тільки на пострадянському просторі і звідти, власне, пішла. Насправді, ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що якщо ми пожертвували 100 гривень на притулок і про це написали у своїй соцмережі, то є велика ймовірність, що ще 100 твоїх друзів пожертвують 100 гривень на цей притулок і в результаті всім буде добре і добра справа помножиться в багато разів. Тому однозначно про це потрібно говорити, як і самим благодійникам, так і знаходити якихось лідерів думок, просто лояльну аудиторію або, навпаки, суперзірок, які так само говоритимуть про вашу ж благодійність. Це треба робити, навіть якщо це робиться тою ж зіркою просто заради піару, будь ласка, якщо ти вибираєш таким чином піаритися, а не просто там черговим якимось скандалом, інтригами, розслідуванням, то класно, якби всі піарились на добрих справах, то це було б прекрасно. І взагалі в піарі немає нічого поганого. Це я не знаю, хто придумав історію про те, що ой, ти піаришся, ну класно, що ти піаришся, піар це добре. А у вас є улюблена соціальна реклама або улюблений якийсь соціальний, ви запам'ятовуєте як фахівець, якісь соціальні події, борди, можливо? А от минулого року нам, до речі, Женя зняла дуже класну рекламу. Розкажи, про що вона? Я її дуже люблю. Розкажіть. Про відеоролик. Це була, молоді організатори були в конкурс на соціальний ролик на тему цирк без тварин. І там ще був грошовий приз, тому ми взяли участь, планували так само витратити кошти на тварин, допомогу безпритульним тваринам. Ось ми зняли, вирішили там за, мабуть, добу, придумали сценарій, зібрали команду, поїхали до лісу, знайшли актора, знімали ролик на тему цирку без тварин. Там була людина, в нас грала роль тварини, щоб передати людям ось це відчуття, щоб вони могли себе поставити на місце цієї людини, зрозуміти, що переживає тварина. Скільки переглядів ролик набрав у мережі? А наш основний був канал комунікації – це кінотеатри, тому у п'яти містах мільйонниках. Там була аудиторія близько 400 тисяч переглядів щомісяця одного ролика. Тому, я так думаю, за півроку він набрав пару мільйонів. Ну, ось, якщо популяризувати котиків, їх напевно, не потрібно, тому що вони постійно викликають якісь позитивні емоції, їх постійно... Наскільки, взагалі, от реклама котиків дієва, і чим котики, ось, на прикладі реклами, соціальної реклами котиків, можуть робити добрі справи інші соціальні галузі? Котиків насправді всі люблять, це добре. Україна навіть вважається щось там топ-5 країн, які фанатіють від котиків, Україна туди входить. Але можна просто любити котиків. Наша ціль, по-перше, щоб котики знаходили родини, і це повинні бути родини відповідальні. Насправді не всі люди ставляться до тварин відповідально. Можна просто любити, так, я взяв кошенятку, погрався з ними, викинув. Таке нам не підходить, тому рекламувати також потрібно, бо потрібно знаходити певних людей, не просто всіх підряд людей, а певних людей, відповідальних, серйозних, готових там дбати про тварину нормально. Це по-перше. По-друге, знаходити людей, які готові підтримати наш фонд фінансово, тому що зараз у нас під опікою 90 тварин, і в середньому там 30-40 на місяць їдуть в нові родини, і ми забираємо нових з вулиці. Тому так, котики себе теж рекламують, і ми не проти збільшувати оберти наші, прилаштовувати більше тварин, збирати більше коштів, щоб це робити. От для вас, як для благодійниці і людини, яка займається благодійністю і, власне, от, ну, мережею, долею котиків опікується, про що саме має говорити соціальна реклама? На що саме, на які акценти, на які людські емоції має вона зачіпати, аби, ну, людина дійсно захотіла взяти котика і принаймні відчула в якусь відповідальність? Як на мене, краще, що може зробити реклама, це подарувати людині відчуття, що вона може щось змінити. Навіть і твоя мікропожертва там в 20-30 гривень, особливо якщо це регулярний переказ, ти там кажеш, ось я буду підтримувати цей фонд, там перераховуючи 30 гривень на місяць, це 1 гривня на день. Але ось ці 30 гривень на місяць, вони насправді врятують чиєсь життя. І
мені здається, що ось саме це відчуття, що ти щось можеш змінити в рамках своїх можливостей, навіть якщо вони дуже обмежені, ось ну це найкраще. Коли людина не дивиться на проблему і думає, ну все так погано, ну що ж я можу зробити, у мене там ось там діти хворіють, їм потрібні мільйони, в мене немає мільйонів, ну от так от все погано, і сидить там і драматизує, а потім взагалі там перестає про це думати, бо це болісно думати і не могти нічого зробити. Можна зробити, кожна людина щось може зробити грошима, вчинками або розповідаючи про проблему своїм друзям. Ось, коли я дивлюся рекламу, яка в мене мені дає ось це відчуття, що я можу впливати, я можу допомагати, як на мене це найкращий результат. Угу. Пані Наталю, чи може соціальна реклама виховувати? Ну, власне, це її основна задача – виховувати і давати конкретні механізми вирішення якоїсь проблеми. Грубо кажучи, та, якщо ми показуємо якогось котика і хочемо привчити людей, що домашніх тварин треба любити, то треба відразу перерахувати, що означає любити котика. І це не тільки добре його годувати, обнімати і давати йому хороші умови проживання, а це й, наприклад, стерилізовувати їх. Тому що дуже часто люди кажуть, от я люблю свого котика чи собачку, тому я його не стерилізую, хай він пізнає всі радощі сексуального життя. І таким чином плодять нових тварин. Котик прекрасний, він пізнав радості життя статевого, але при тому все його потомство, воно або потім на смітниках, або не у дуже хороших руках. І оця от історія з плодінням і збільшенням кількості безпритульних вже тварин від вашого домашнього котика, вона продовжується. Тому любити тварин – це обов'язково їх стерилізувати. Ну, давайте трошки від теми тварин перейдемо до теми людей. Що ж не так з українською соціальною рекламою, що ви от все ж таки вирішили загалом зібратись і допомогти одне одному? Чому вона досі не настільки потужно працює, ну, напевно, як має? Не дає тих результатів, які очікує. Так, ну, якраз 2 тижні тому ми повернулися зі словенського фестивалю реклами Golden Drum, і там дивилися міжнародні кейси і трошки привезли там української реклами. Ну, звичайно, українська соціалка на фоні міжнародної виглядає, ну, типу, як дитяча якась самодіяльність. Не тому, що у нас немає бюджетів там на хороші камери, хороших режисерів, це все є. Але дуже не вистачає креативу. От у нас соціалка, вона така суто телевізійна. От там показали щось нещасне. Щось не так з меседжами, щось не так з посилами. З креативом. Щось не так. З креативом. Наша соціалка, вона суто для телебачення, ти от там проплатив на пару мільйонів ефір, і твою рекламу показують. Але її ніхто не хоче шерити у соцмережах, вона не є вірусною, вона... Ну, я наведу невеличкий приклад. Наприклад, у нас дуже часто влаштовують благодійні забіги. Ну, нібито справа хороша, і преса приходить, і висвітлюють всі ті штуки. Але якось вже трошки приїлося. Ну, от я вже не бігаю на них, мені вже не так цікаво там робити про це пости. Приїлося. Що зробили у сусідній Угорщині? Вони так само зробили благодійний забіг на тему біженців. Зібрали спортсменів разом із біженцями, поставили позаду них танк. Танк почав їхати, а люди бігли по всьому місту від танка. Це виглядало, ну, картинка була просто вражаюча. Ми показуємо, що от від чого люди біжать, ну, коли йдеться про тих, хто біжить від воїн. Біжать конкретно від війни. І це була дуже класна ілюстрація. І це відбувалося дуже локально. В одному місті було залучено там 1000 людей, але про це писали Washington Post. Там, ну, словом, всі міжнародні ЗМІ. У нас такого не роблять, у нас просто біжать. Ну, тобто картинка, як люди біжать під каштанами, потім на фоні якихось банерів фотографують. А там картинка, люди біжать, а позаду танк. Угу. Ну, наприклад, так. Чим саме можуть рекламні агенції допомогти дійсно соціальній сфері креативом, ідеями, меседжами? Принаймні, навчити, чи соціальні, чи от благодійні організації, якісь соціальні ініціативи все ж таки мають звертатись до рекламних агенцій, аби бути ще більш пізнаваними, або бути більш ефективними? Ну, найкраще, що може зробити рекламна агенція, це, наприклад, собі поставити за мету, що там раз в півроку я роблю безкоштовно якусь кампанію для соціального проєкту. А всі на це підуть? Рекламних агенцій дуже багато. Навіть якщо 60% з них підуть на це, то сотня соціальних ініціатив матиме хороший там креатив і хороший віжуал для своїх промо-штук. Ну і все, це дуже просто. Ну, агенція нічого не втратить, якщо дійсно робитиме один благодійний проект на півроку, а ми всі раз в півроку бачитимемо якусь дуже класну соціальну кампанію. А кого ви очікуєте з відвідувачів? Хто ваша аудиторія? Власне, от ми зазначили, що будуть і рекламні, і представники реклами, і представники медіа, і представники благодійних організацій. Хто ваші глядачі? Хто ваші от слухачі на лекціях? Хто ваші слухачі на практичній частині
кого ви очікуєте, для кого ви даєте можливість практикуватись? Угу. Ну, хотілося б бачити ті громадські організації, які готові робити щось нове. Ну, це дуже абстрактна штука, але дійсно, тому що дуже часто приходять люди, послухали лекцію, потім я слідкую за тим, що вони продовжують робити там у тих же своїх соцмережах, і бачу, що нічого не помінялося. Угу. Я там якось акуратно питаю, от, ти ж там пройшла цілий курс, там, от 2 дні ми з тобою там про це говорили, слухали лекцію, чому нічого не помінялось? А, ну, у нас є начальниця, вона все вирішує. І нічого не змінюється. Ну, тобто, лекцій багато можливостей повчитися, і люди ходять, але дуже часто мені здається, що вони ходять вчитися просто заради того, щоб вчитися, і потім ніяк це не застосовують на практиці. Хочеться, щоб в якийсь момент вся наша громадська сфера, третій сектор, нарешті взяли себе в руки, і такі, все, ми будемо робити якийсь дуже класний креатив і дуже класні комунікації, ми не будемо боятися, що про нас подумають наші донори, бо це завжди така велика біда. От ми послухали лекцію якогось креативника з рекламної агенції, що треба там фігачим креатив, клас, а потім посиділи, ні, донор не зрозуміє, якщо ми будемо писати неформальною мовою у себе там на сайті, донор не зрозуміє, якщо у нас буде занадто яскрава картинка, ну от навіть до такого, навіть занадто яскрава картинка. Угу. Все ж таки, я б хотіла і як від спеціаліста, і от у нас хвилина залишається часу, і як від, власне, від рекламного до від благочинного представника почути, як саме от у вас є приклад вдалого поєднання і комунікації, і благочинної ініціативи, і, власне, самого піару. Ну, ми можемо вже навести в Україні, що ось вже є приклади, коли це класно спрацювало, і що саме спрацювало? Ну, власне, у нас вчора була лекція про СММ, і ми абсолютно не обговорювали це, але лектор на одному зі своїх слайдів показував сторінку благодійного фонду Жені. Mm-hmm. І, власне, каже, от дивіться, дуже класний інтернет-маркетинг. Ну, а про результати цього інтернет-маркетингу, я думаю, Женя розкаже. Мені важко, мабуть, буде виділити якийсь певний один там ефективний кейс якийсь, тому що, в принципі, вони всі плюс-мінус на одному рівні знаходяться. Якщо, на прикладі нашого благодійного фонду, за минулий рік ми зібрали близько 2 мільйонів гривень на допомогу тваринам і прилаштували більше 300 тварин. І все це відбувається, ну, більшою частиною завдяки соціальним мережам, завдяки тому контенту, який ми використовуємо там. В нашому випадку це орієнтація на позитив, те, що прийнято часто в благодійності трошки давити на жалість, те, що називається токсична благодійність, коли ти допомагаєш просто, щоб від тебе відстали, бо ти не можеш на цей жах дивитися, ось вам там мої гроші, просто не пишіть мені більше, я не можу, я закриваю все. Ні, все максимально позитивно, все з акцентом на можливість допомагати і з гарним контентом. Це гарні фотографії, гарні тексти, ми там не атакуємо, не переслідуємо своїх підписників, все дуже красиво і хочеться підписатися, хочете допомагати, там, хочете забирати цих котів, все прозоро, все гарно, просто місце, де хочеться знаходитись, хоча б в соцмережах. Ось, і, ну, це нам допомагає збирати кошти, рятувати котів. На ці позитивні ноті ми завершимо на сьогодні програму «Соба». Гостями цієї студії були співзасновниця фонду «Кото-ярмарок» Євгенія Драч і співорганізатора «Social Rave» Наталя Шевчук. На цьому програма завершується. Більше інформації на сайті atr.ua. Ми щодня працюємо для вас і потребуємо вашої підтримки. АТР – телеканал, який дає надію на повернення Криму Україні.